Хлоп. Лисий. Лисий, про наліво, снова. Чекай, ну нова я бачу, що було. Ну, витягни, сука, наушники, блядь, двух. Дура, блядь. Нет, два колеса было. Дурновато, блядь. Пиздуй, блядь, хоть бы голову, блядь, подняла. Ну ладно, глуха, ну штука ж не сліпа, не? Хіба? Ну, не нервувати. Та як не нервувати з такими долбойобами, блін? То може нервів не стати на все.